Такого еще не было. Нет. Иди сюда, скорее. Я тонул, скорее. Герда, спасай. Герда. О, я не читал. Волнуется, реально волнуется. Да, думает, да. Директор утонет, кормить некому будет. Они вообще не купаются, да? Нет. Купаются львы, ой, тигры. Они любят воду. А львы знают, что вода это вотчина крокодилов. Вот, и поэтому они боятся. Это обход делать. А это они в прошлом году съели аллигатора или нет? Позапрос, в 14-15 у нас тут жили. Там чума зевает. Да. Как-то пришел купаться, а крокодил из того оврага сюда пришел. Ой, кошмар. Выскочил пулей. Геда, иди спасай хозяина. Бывает страшно увидеть в твой шампанский очи. Мої секрети від злого духа мене спасаєш, себе приносиш в жертву, очі бризкаєш шампанським в море, я напився відпиваю. Шампанським в море, я напився, відпливаю, ти вже назад не відпускай, і других таких немає. Часто не вистачає твоїх шампанських очей. Простими словами я скучаю, без них загинути можна. І ти, напевно, мене не знаєш, якщо про інших питаєш. Є такі речі, які не міняєш. Я плачу, коли бачу очі, бризкає шампанським в море, я напився, відпливаю, ти вже назад не відпускай, і ти смієшся через сльози, бризкає шампанським в море, я напився, відпливаю, ти вже очі бризкає шампанським в море, я напився, відпливаю, ти вже назад не відпускай. Шампанське в море, я напився, відпливаю.